Мажорет спортом приходять займатися в віці 6-7 років. Софія і Вікторія, яким зараз 9 та 10 років, двічі піднімалися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани чемпіонату Європи. Я класно виступаю і мені це подобається. Мене підтримувала вся команда «Альфа». Вони дуже нервувалися і переживали за мене. Щоб здобувати європейські, світові, срібло та золото, дівчата кажуть, тренуються перед змаганнями до 7-го поту. Коли ми маємо їхати кудись, виїжджати за кордон на чемпіонати світу, ми тренуємося майже кожного дня, по 2 рази у день, по 4 години. Це взагалом десь виходить 8 годин на день. Старання того варті, говорить художній керівник «Альфи» Олександр Мильніков, який згадує першу перемогу вихованок на чемпіонаті світу в Угорщині. Виходять дівчатки на п'єдестал, грав гімн України. Це дуже відповідально, сльози накатуються, таке тремтиться, дуже приємно. Хмельницькі мажоретки – єдині, хто представляє Україну на міжнародних конкурсах і змаганнях з мажорет-спорту. На фестивалі у Франківську, кажуть дівчата, змагатися їм немає з ким. Намагаємося кожного року з командою виїжджати за кордон, і це дуже круто, що ми можемо показати себе, Україну представити. Франківський танцювальний конкурс для колективу не настільки важливий, як чемпіонат світу, але пам'ятний, кажуть керівники «Альфи». У 2013-му всі члени журі визнали їхню танцювальну композицію на пісню «Червона рута» кращим виконанням у сучасному українському стилі. Вони просто дуже наполегливі, трудолюбиві, багато вимог окремо до техніки тіла, хореографії і техніки палички. То вони працюють, зрозуміло, що не 8 годин танцюють, а працюють з паличкою, ставимо їм рухи, які по вимогам мають бути обов'язкові. За 2 тижні хмельницькі мажоретки вирушають на Франківщину. Вони 10 днів тому повернулися з Німеччини з музичного параду в Бремені. На Бремен Тату та мюзик-парад у Берлін дівчат запросили вчетверте. Хореограф колективу вважає, міжнародний змагальний досвід ніколи не зайвий. Тим паче, коли в планах європейські та світові старти. Де, каже Наталія Мельнікова, вимоги з кожним роком підвищуються. Чим старше вони стають, тим більше вимог. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини «Поділля Центр».